Всім привіт! З вами я. Ви на каналі Body Reviews. Сьогодні хочу вам показати такий от телефон. Samsung Galaxy J2. І розказати про його характеристики, і що він може, плюси, мінуси і так далі. Давайте телефон поки що відставимо. Прийдемо до комплектації. Вона є досить щедрою. Отут от лежав телефон, просто я вже ним користувався. Ну, точніше, я користувався, але телефон не мій. Ну, плівка тут тримається, захисна від магазину. Тут різні талони від продавця. Потім кабель USB, мікро-USB. Та мікро-USB і на наші розетки. Все, з комплектацією все. Ми це відкладемо. По самому телефоні. Підлагу я в ньому не побачив. Інтерфейс бігає плавно. І зараз про характеристики. Зразу кажу, телефон не мій. Так, дисплей Super AMOLED, тут є задня кришка Soft Touch і не скользує в руках. Процесор 4 ядра, Quad-Core, дисплей 4,7 дюйма, Super AMOLED. Камери 5 мегапікселів і фронтальна 2. Також 1 гігабайт операційної пам'яті і 1 гігабайт операційної пам'яті і 8 та 8 встроєні. Можна ще також ще більш розширити з допомогою карточки пам'яті до 32 гігабайт. От зараз покажу знімки, які я зробила на нього. Допустимо, така от фотографія. Ну, наприклад, яблуко. Ну і от. Камера добра. На задній камері є фокус, на передній немає. Ну, що можу сказати? Плюсів є багато. Мінусів я не побачив майже ніяких. Із них можу сказати так, що в деяких моментах телефон може підлагувати і не працювати тачскрін. Ну і все. Ви були на каналі Body Reviews. І всім бай-бай!